США запровадили санкції проти президента Венесуели Ніколаса Мадуро за підрив демократії. Мінфін країни заморозить його фінансові активи, які перебувають в американській юрисдикції. Громадянам США також заборонили мати із Мадуро будь-які справи. Венесуельський лідер відповів, що запровадженими обмеженнями пишається і вважає їх проявом відчаю з боку американського президента. І нагадаю, цієї неділі за ініціативи Ніколаса Мадуро в Венесуелі відбулися вибори до Конституційної асамблеї без участі жодного представника опозиції. Під час масових протестів проти волевиявлення в країні загинуло щонайменше 10 людей.